Обстріляне щастя. Ворог і далі б'є з артилерії по прифронтових містах і селах. Луганська ТЕС зупинилася. Люди без води, без тепла і без світла. Які шанси їм допомогти? Евакуація на межі депортації. Куди вивозять жінок і дітей з окупованих територій? У яких умовах їх утримують? І чому автобуси для так званих біженців часто їдуть порожніми? Ніхто нікуди не їде. Нардепи зробили цей тиждень сесійним, щоб зміцнити обороноздатність країни. Що саме на порядку денному і за яких умов запровадять воєнний стан? Боже, бережи королеву. Єлізавета ІІ підхопила коронавірус. Як у Букінгемському палаці намагаються уникнути ускладнень? І як зараз почувається 96-річна монарх? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Ще один пекельний день на Донбасі. Внаслідок обстрілу селища Новолуганське на Донеччині загинув мирний житель. Серед військових, за даними Нацполіції, двоє загиблих, троє поранених у Зайцевому. Ще один поранений у Водяному. Ворог гатив по всій лінії фронту понад півсотні разів. Майже всі атаки з важкої забороненої мінськом зброї. Справжнє пекло пережили сьогодні жителі Щастя та Врубівки на Луганщині. Вони опинилися під масованим ворожим обстрілом. Людям довелося спускатися у бомбосховища. Снаряди пошкодили водозабір, електро, тепломережі, газопроводи. Тож у місцевих немає елементарного ні води, ні світла, ні тепла, ні газу. Знеструмлені майже два десятки навколишніх селищ. Коли можна буде розпочати ремонт, незрозуміло. Енергетики кажуть, що зараз це небезпечно, бо атаки тривають. Окрім того, у Щасті вибухнула АЗС. Через обстріли зупинилася Луганська ТЕС, що розташована у Щасті. Це єдина теплова електростанція в області. Нині там триває ремонт, однак через небезпеку обстрілів деякі роботи провести неможливо. Більше про те, що відбувається зараз на Донбасі, нам розкаже Станіслав Кухарчук. От горить. Уже четвертый или пятый прилет. Стоим, сидим в подвале. Боимся. А я одна. Никого нету. Куда лететь? О! Упала. Ось таке пекло сьогодні зранку відбувається на Луганщині. Разом із позиціями наших армійців під масованими обстрілами мирне селище Врубівка та місто Щастя. На цьому напрямку вояки такої ворожої активності давно не бачили. Б'ють здалека. Дуже здалека, тому що нараховуємо від виходу до приходу від 20 до 30 секунд. Я, наприклад, з 14 року, ну, я давно такого не чув. Дійсно, така інтенсивність, ну, не було такого. Під вогнем противника й Донецький напрямок. Потрапити на позиції під окупованим селищем Ясинувате нам вдається лише в проміжку між артнальотами. Ці позиції супротивник накрив щільним вогнем буквально за годину до нашого приїзду. І це ще не кінець, кажуть військові, тому радять нам спуститися під землю. Єдине укриття тут ось так, в окопах, по-іншому не можна. Та схоже, і окопи від важкої артилерії не надто допомагають. Свіжими уламками тут всіяно все навкруги. Це 120-та, якби. Ці два наката допомагають. Чотири десь. Разом із позиціями армійців ворожі снаряди і міни накрили ще й околиці Кам'янки. Пан Ярослав на війні ще з 14-го. Каже, така активність схожа на масовану артпідготовку перед наступом. Почалося, що плотно-плотно, це днів три. От плотно, блін, вообще плотно. Ночі чули таке, як работав танк. Ну, утверждати не буде. Втім, і наші військові у боргу не залишаються. Щоправда, придушити всі вогневі точки нашим хлопцям не дозволяє підступність ворога. Вони стріляють здебільшого з населених пунктів. Їхні пункти управління знаходяться в районі дитячих таборів, шкіл. Ну, тактика противника, вона вже давно всім знайома. Тобто ми не можемо вести по ним такий прицільний вогонь, тому що вони, ну, попросту кажучи, закривається мирне населення. Ситуація на фронті загострюється не те, що з кожним днем і з кожною годиною. Та до можливого наступу наші оборонці готові, як ніколи. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донеччина.
Такими масованими обстрілами Росія намагається спровокувати українську армію на активні дії чи навіть наступальну операцію на Донбасі. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Він наголосив, що попри ці спроби, Україна не проводить і не планує жодних воєнних операцій. Дотримується лише мирних дипломатичних кроків на шляху деокупації окремих районів Луганщини і Донеччини. Ми не ведемо ці обстріли, ми до цих обстрілів не маємо ніякого відношення. Ми попереджали і зараз попереджаємо, що вони можуть фантазувати скільки завгодно, вони можуть робити все, що завгодно, і ми до цього готові, більш того, до цього готовий світ. Ще раз, ми розуміємо, що відбувається. Бажання Російської Федерації спровокувати нас на активні дії не вийдуть. Наше завдання доволі просте. Мирним шляхом повернути ті території, які є на сьогоднішній день окуповані Російською Федерацією. Друга ситуація. Ми не можемо вести військові дії проти частини нашого населення. Крапка. І про бої на іншому фронті інформаційному. Україна не нападала на Росію і не відряджала туди диверсантів. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба офіційно спростував дезінформацію, яку поширюють у сусідній країні. Далі цитата. Україна не нападала на Донецьк і Луганськ, не посилала диверсантів чи БТР через кордон, не обстрілювала території РФ чи КПП на кордоні, не робила диверсій і не планує їх. Кулеба також закликав Росію негайно зупинити, цитую, фабрику фейків. Утім, для декого фейки пропагандистів вже втілилися в реальне жахіття, посилаючись на вигадки про наступ української армії. З окупованих районів Донеччини та Луганщини вивозять переляканих жінок, літніх людей, дітей, мовляв, евакуація. Проте везуть так званих біженців фактично у нікуди. Місця для їх розміщення не підготовлені, тож селять людей у таборах без опалення, без їжі, а то й взагалі в наметах. Іван Пінчук розкаже більше. Спочатку залякати, а потім рятувати від власних залякувань. На окупованих територіях Донбасу проводять так звану евакуацію мирного населення. Місцева влада запевняє цивільних, що Збройні сили України от-от підуть у наступ. Українська сторона вкотре наголошує, жодним чином не планує повернення територій воєнним шляхом. Влаштували фарс з екстреною евакуацією і без жодних підстав, тільки тому, щоб створити картинку для пропаганди. Фактично вони захопили людей, літніх жінок та дітей в заручники, щоб зробити їх частиною своєї військової операції. Зараз ці нещасні люди, які вивезли до Ростовської області і покинули на призволяще, намагаються повернути додому. Першими вивозити почали дітей з інтернатів та дитячих будинків. Слідом за ними – жінок та літніх людей. Дитячий дім. Почалась евакуація, в першу чергу, діток. Коли їхали? Служно дати. Сутки діти. Росія заявила, що готова прийняти 700 тисяч біженців. Їхня реальна кількість невідома, адже навіть російські джерела називають цифри від 10 до 50 тисяч. Везуть до Московської, Улянівської, Курської, Нижегородської, Волгоградської, Саратівської областей. Переважну більшість – до найближчої Ростовської. Та з'ясувалось, що там місця для них немає. Тож селять, де доведеться – у спортзалах, наметових містечках та літніх таборах. Первыми привезли автобусы с детьми из детских учреждений. И у детей, в общем-то, не было ни тепла, потому что это летний лагерь, он не приспособлен для того, чтобы в прохладное время здесь находиться. Поэтому просто людям холодно и, извините, голодно. Вот они взяли какие-то первые чемоданчики с собой и сумочки, и, собственно, все. Чоловіків з підконтрольних бойовикам територій не випускають. Там оголошено загальну мобілізацію. Повістки вручають просто посеред вулиці. Тож часто люди шукають можливості виїхати, аби не бути залученими до незаконних збройних формувань. Походу, в Донецьку евакуація почалась. Люди всі виїжджають. Їдуть ще й без грошей, адже в ОРДЛО встановили обмеження на зняття готівки. Не більше, ніж 10 тисяч рублів. Це приблизно 3 тисячі гривень. По 10 тисяч обіцяла тим, хто приїде до Росії, влада РФ. Проте, за її ж даними, поки що таку допомогу отримала лише 1000 людей. На так звану евакуацію вже відреагувала українська генпрокуратура. Там порушили кримінальну справу за незаконне переміщення громадян.
Ватажки ЛНР та ДНР окупаційної адміністрації Російської Федерації здійснюють незаконне переміщення українських громадян, які мешкають на тимчасово окупованих територіях та є цивільними особами з точки зору міжнародного гуманітарного права. Такі дії можуть проводитися лише для забезпечення безпеки населення або у разі вагомих причин військового характеру. Наразі жодних підстав для цього немає, тому ці дії становлять пряму загрозу життю і здоров'ю мирного населення. Ще одна кримінальна справа порушена за незаконне залучення до збройних формувань громадян України. Це, зазначають в прокуратурі, є порушенням Женевської конвенції, яка прямо забороняє окупаційній владі примушувати місцевих служити у її збройних силах. Іван Пінчук, подробиці, телеканал «Інтер». Цілком відкрите, але геть непопулярне. З українським небом сталася парадоксальна ситуація. Урядовці заявляють про повну безпеку польотів над Україною, а іноземні авіакомпанії скасовують рейси до Києва та інших міст. Сьогодні перелік поповнив ще й французький перевізник. Чи зможемо ми зберегти авіасполучення із Європою, нам розкаже Даніл Снісер. Ситуація стабільна і контрольована. Попри ескалацію на сході, небо над Україною залишається безпечним для виконання авіаперевезень. Принаймні, так запевняють в Міністерстві інфраструктури. Урядовці звітують, до форс-мажорних ситуацій в авіапросторі готувалися з 2014 року. На сьогоднішній день повітряний простір України повністю відкритий до виконання польотів. Вчора ввечері з'явились незначні обмеження щодо виконання польотів в Чорному морі, проте воно також не становить критичної загрози. Та самих лише запевнень про безпечність польотів недостатньо. Іноземні авіаперевізники один за одним скасовують і переносять свої рейси. Такі кроки, вважають експерти, продиктовані виключно інформаційним загостренням ситуації, а не реальними змінами щодо безпеки польотів. Зміни є, деякі зміни в графіках пересування авіакомпаній, але вони не дуже помітні, вони не змінюють нашу основну сітку польотів. Деякі рейси вони скасовують, але на інший час вони їх ставлять. Деякі рейси скасовані на певні дати, тобто точечно. І деякі рейси скасовані на період, наприклад, з 21 по 28. Принаймні до кінця лютого до столиці та Одеси не літатиме Люфтганза та австрійські авіалінії в обох напрямках. Рейси нідерландської КЛМ, Норвегії, Свіста, авіакомпанії САС теж на стопі. Корективи у графік польотів здійснили і в Air Arabias. Сьогодні про зміни заявили в Air France. Заплановані на завтра рейси до Києва в обох напрямках відмінили. Офіційна причина – загроза безпеці пасажирів та команд. Від перельотів до України також відмовилися іспанська авіалінія Vueling. Держава працює над оперативним заміщенням скасованих рейсів українськими авіаперевізниками. Наразі Мінінфраструктури для забезпечення безперебійного авіасполучення веде перемовини з українськими авіакомпаніями щодо можливості щонайшвидшого запуску додаткових рейсів на маршрути, де іноземні авіакомпанії прийняли рішення про скасування рейсів. У Мінінфраструктури запевнили, що рейси на ключових європейських маршрутах виконуватимуть вітчизняні авіаперевізники. Стабільно літатимуть і чартери українських компаній до курортних регіонів. Усі аеропорти України працюють у штатному режимі. Даніл Снісер, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Зброя цивільним, гроші військовим та звернення до міжнародних інституцій. Нардепи ухвалили план роботи на поточний тиждень. Його зробили сесійним через безпекову ситуацію. Парламентарі запевняють, що готові швидко реагувати на всі можливі загрози. Де братимуть кошти на підвищення обороноздатності країни, розповість Яна Танчак. Засідання Погоджувальної ради нардепи починають хвилиною мовчання. Ушановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Цей тиждень у нардепів мав бути не пленарним. Проте російська агресія і загроза повномасштабного вторгнення змінили календарний план парламентарів. Головні питання порядку денного – безпекові. Нардепи наполягають, шлях має бути лише дипломатичним. Я нагадую, що на минулій нашій Погоджувальній раді ми прийняли рішення, що ми як парламент ставимо на голосування звернення до країн-гарантів Будапештського меморандуму, безумовно, крім країни-агресії.
агресор. Фактично, Державна Дума порадила пану Путіну визнати незалежність ОРДЛО. Наша фракція пропонує не залишати це без уваги нашого парламенту, і тому ми зареєстрували звернення до РНБО, щоб накласти санкції, в тому числі економічні, на всіх тих, хто голосував за це рішення. Зміцнення обороноздатності на першому місці. Одне з головних питань – підвищення зарплатні військовим. На це потрібно знайти гроші. Їх планують узяти з підвищеної ренти на видобуток газу. Та чи знайдуться голоси підтримки? Дискусії тривають. Ми вітаємо в середу закінчення цих дискусій і голосування саме в четвер. Ми почуємо бізнес, ми розуміємо бізнес і вважаємо, що ми консолідовано підійдемо до вирішення цього питання. Це саме про справедливість і розуміння, що надприбутки будуть сплачувати саме до бюджету, саме для фінансування армії. В опозиції порядком денним не задоволені. Мовляв, більшість питань узагалі не на часі. Я тримаю в руках порядок денний. Тут ігорка 2713, пенсії співробітникам ДБР для політичних переслідувань, ріелторська діяльність, табачка з рекламою електронних сигарет, посилення ДБР для політичних переслідувань. Я коли в четвер побачив порядок денний, а він сьогодні такий же, я, відверто кажучи, очікував, що він буде переглянути до сьогоднішнього дня, враховуючи ту ситуацію, яка складається в державі. Я розумію, що хтось хоче провести там іміджеві якісь постанови, на кшталт того, що у нас є в порядку даному, постанова про створення, про затвердження чергового свята в країні День українського борща. Отаке в нас є в порядку даному. Я вважаю, що в сьогоднішній ситуації це просто знущання. У парламенті запевняють, готові до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Якщо буде необхідно, запровадять Україні воєнний стан. Цьому повинен передувати указ президента України, який буде розглянутий і затверджений у Верховній Раді України. Але я ще раз підкреслюю, я дуже сподіваюся, що до цього ми не дійдемо, тому що Україна ніколи не була прихильником вирішувати питання будь-які шляхом військовим, а виключно політико-дипломатичним. Зі звітом на традиційну годину запитань до уряду нардепи знову чекають міністра оборони Олексія Резнікова та прем'єра Дениса Шмигаля. А ще хочуть знати, що там на фронті дипломатичному. Тому запросили і міністра закордонних справ. Яна Танчак, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Ситуація більш ніж серйозна. Це висновок після засідання Ради національної безпеки, яке в Вашингтоні провів президент Байден. Які заяви пролунали і чи допоможе нова зустріч Байдена і Путіна уникнути вторгнення? Дмитро Новченко з останніми новинами із Вашингтона. У Сполучених Штатах сьогодні вихідний день президентів, і Джо Байден хотів провести вікенд з родиною не в Білому домі, а вдома у Вілмінгтоні. Та в останній момент змушений був змінити плани, залишитися у столиці. І все через ситуацію в Україні і необхідність оперативно реагувати на події. Щоб обговорити їх, провів напередодні засідання Радбезу США, на яке запросили керівника ЦРУ, міністра фінансів, чиє відомство і матиме головну роль у можливому запровадженні санкцій проти Росії у разі нападу. Засідання відбувалося в закритому режимі, але з того, що відомо. Держсекретар Блінкен доповів, що рішення Росії продовжити військові навчання в Білорусі – це, як він каже, неймовірно серйозний знак, що світ на межі вторгнення. Американські чиновники кажуть, їхні найгірші прогнози підтверджуються. Але для дипломатії досі є місце. І два наступні якраз дипломатичні кроки – це зустріч Блінкена з міністром Лавровим вже цього четверга. І це новий розвиток подій. Париж повідомив про згоду президента США і Росії провести у Франції новий саміт із питань безпеки. Макрон напередодні двічі говорив з Путіним, зізвонювався з Байденом, телефонував у Київ, Берлін, Лондон. Ну і у підсумку отримав згоду на цю паризьку зустріч. Вона теж покликана стати певним фактором стримування. Сама по собі, оскільки відбудеться лише за умови, що нападу не буде. Білий Дім поширив щодо цього офіційну заяву. Ми є прихильниками продовження дипломатії до моменту, поки не почнеться вторгнення. Держсекретар Блінкен і міністр закордонних справ Лавров мають зустрітися цього тижня в Європі за умови, що Росія не розпочне військових дій. Президент Байден, у принципі, погодився побачитися з президентом Путіним після цієї зустрічі. Знову ж таки, якщо вторгнення не станеться, ми завжди готові до дипломатії.
Водночас у тій же заяві Білий Дім попереджає про готовність до швидких і суворих санкцій, якщо Росія замість цього вибере війну. І є ще тривожні слова, що, я процитую, Росія зараз продовжує підготовку до повномасштабного нападу на Україну найближчим часом. Ну і ще важливий момент. Позиція американської адміністрації, її ще раз зараз підтвердив глава Держдепу, попереджувальні санкції проти Москви поки що не запроваджувати, оскільки тоді вони втратять ефект стримування. Тобто в цьому питанні на зустріч Києву, а саме Україна просить не затягувати із санкціями, не підуть. Водночас Блінкен каже, і це зараз підтверджує і Пентагон, що Сполучені Штати впевнені у достовірності своєї розвідувальної інформації. І прогнози США, мовляв, все, що зараз робить Росія, це не блеф, за словами державного секретаря, повністю підтверджуються. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз розгорне в Україні військову місію. Про це за результатами візиту до Брюсселя оголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Яку ще підтримку готовий запропонувати ЄС, нам розкаже Олена Абрамович. Кібератаки, масовані обстріли і масштабне порушення режиму припинення вогню. Ці кроки Росії Євросоюз не має права залишити без уваги. І з такою вимогою прибув до Брюсселя міністр закордонних справ України на засідання очільників МЗС країн Євросоюзу. Я передам моїм колегам, що ми вважаємо, є вагомі й законні причини зараз запровадити хоча б частину санкцій, щоб продемонструвати, що Європейський Союз не тільки говорить про санкції, але й відповідно діє. Напередодні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у коментарі німецьким ЗМІ вкотре підтвердила інакшу позицію Брюсселя. Мовляв, якщо санкції запровадити зараз, то не залишиться інструментів у разі повномасштабного вторгнення. Проте верховний представник ЄС Жозеп Борель запевнив, найгіршого сценарію не чекатимуть. Усе вже напоготові. Коли настане час, я скличу позачергове засідання, тому що заходи покарання – це компетенція Ради. Я хочу це повторити, бо важливо знати, хто що вирішує в цих установах. Рішення про санкції ухвалює Рада, і ми готові їх запровадити, коли настане момент. Яким саме має бути цей момент, лідери ЄС дискутували минулого тижня на саміті, а міністри продовжили під час цього засідання. На думку очільника литовського МЗС, перелік має бути широким. Якщо ми очікуватимемо якогось дуже специфічного подразника, то Росія зробить усе, щоб конкретно цього не сталося. У той же час використовуватиме всі інші можливі інструменти, тому нам потрібен широкий набір заходів. Своїм баченням цього питання з європейськими партнерами поділився і Дмитро Кулеба. Він провів на Раді міністрів зо 2 години і вийшов до журналістів із результатом. Щоправда, не стосовно санкцій, а щодо розгортання військової місії ЄС в Україні. Пізніше це підтвердив і Жозеп Борель. Що місія буде дорадчо-тренувальна, це не бойові підрозділи. Але це надзвичайно важливо, що ця ініціатива дійшла до свого логічного завершення. Ми дуже довго працювали разом з друзями в Європейському Союзі, щоб це відбулося. Підготує ЄС для України і комплексну пропозицію про зміцнення кібербезпеки, щоб разом якісніше протистояти кібератакам з боку РФ. Ще один важливий сигнал підтримки, на якому наголосив український міністр, на цій зустрічі західні партнери припинили вживати вираз «українська криза», натомість почали говорити про кризу, створену РФ. Зараз надзвичайно важливо називати речі своїми іменами, чітко вказувати, хто що робить, хто ескалює, хто вбиває. Це Російська Федерація. Треба казати, називати змію змією. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І ніби на підтвердження тез, які пролунали у Брюсселі, у Москві заговорили про визнання так званих республік на українському Донбасі. Перед тим ватажки обох утворень синхронно звернулися до Путіна з відповідним проханням. До того ж, їхні промови збігалися майже слово у слово. Путін одразу зібрав засідання Радбезу, пообіцяв ухвалити рішення до кінця сьогоднішнього дня. А пізніше у розмові з лідерами Франції та Німеччини підтвердив, що має намір підписати указ про визнання на незалежності так званих республік. Я нагадаю, що 15 лютого визнати незалежність ОРДЛО його просила Держдума. Очільник МЗС України Дмитро Кулеба тоді попередив, що Київ сприйме це як вихід Росії де-факто та де-юре з мінських домовленостей з усіма відповідними наслідками.
У відповідь на засідання Радбезу у Москві президент Володимир Зеленський також провів консультації з лідерами Франції та Німеччини і терміново скликав Раду нацбезпеки та оборони у Києві. Розпочалося засідання менше ніж півгодини тому. В офісі президента зараз перебуває наша знімальна група, тож усі подробиці перебігу засідання РНБО у наших випусках. За весь час своєї незалежності Україна ще ніколи не стояла перед такою загрозою, як нині. Про це міський голова Києва заявив на зустрічі з родинами Героїв Небесної Сотні та учасниками Революції Гідності. За словами Віталія Кличка, держава має вистояти, щоб жертви загиблих на Майдані та на сході країни не були марними. Тому Київ готується до різних сценаріїв, а ще підтримує своїх захисників матеріально. Зокрема, сім'ї Героїв Небесної Сотні мають такі самі пільги, як і ветерани АТО. А ще місто виділило для них майже 20 квартир. Матеріальну допомогу щорічну і допомогу на оплату житлово-комунальних послуг робимо. І виділяємо кошти на придбання лікарських засобів, медичних виробів при лікуванні в стаціонарах, також сприяння в влаштування до дитячих садків, харчування, оздоровлення дітей. І це все вкрай важливі речі. І також я хотів би зазначити, що родини Героїв Небесної Сотні, вони отримують такі ж самі пільги, як і учасники АТО. Виховання аж до реанімації. У Львові відчим жорстоко побив 7-річного хлопчика. У дитини перелом черепа та множинні гематоми. Мати каже, все через смартфон, хоча чоловік і раніше піднімав руку на членів своєї сім'ї. Що саме сталося цього разу, як почувається дитина? Про це далі. 7-річний Станіслав з переломом черепа та численними гематомами вже третю добу перебуває в нейрохірургічному відділенні Львівської дитячої лікарні. Був перелом склепіння та основи черепа, епідуральний крововилив з кроневої ділянки зліва, так само є переорбітальна гематома зліва і забійні садна голови. Так Станіслава виховував відчим, а все через мобільний телефон. Його дитині чоловік подарував раніше, втім користуватись гаджетом заборонив. Він взяв той телефон, подивився, бачив, що він був заблокований. Тому зразу з такими агресивними питаннями підійшов до дитини, казав, що ти зробив з телефоном, для чого ти його заблокував. Він його вдарив був. Я відштовхнула забрати дитину, він схопив дитину і кинув дитину в підлогу. І це не вперше, розповідає мама хлопчика. Її чоловік Андрій часто піднімав руку на пасенка, але до поліції жінка не зверталась, боялася. Він бив мене, він бив дитину, він бив маму. Ну, найбільше страждали або я, або мама. Дитину от, він міг залякати, він міг агресивно до нього кричати. Ну, тобто дитина також його дуже сильно боялася. Сусіди розповідають, у жовтні минулого року після чергових побоїв із синцями Станіслав утік у коридор. Цього разу конфлікт у квартирі також чули. Дочка просто чула, що ніби щось грюкнуло, впало. Дитина закричала, і жінка закричала, тобто мама, і ми нічого більше на тому закінчилось. Про побої правоохоронці дізнались від медиків. Кривдника одразу затримали у Шевченківському райсуді. Він розповів журналістам, що додому прийшов на підпитку. Зайшли до хати, була газова квартира. Плитка включена, телефони потоплені. Я кажу, хто знову дав? Взяв дитину, ну, леньку дав піщочину. І взяв так, тепер дав швидку, відштовхнути його, як хотів. Він впав, підлетів, впав головою, вдарився. Дивлюся, кров з носа потекла. Шевченківський районний суд без права на заставу арештував Андрія на 2 місяці. Чоловікові загрожує до 8 років за ґратами. Хлопчик під пильним наглядом лікарів. Чи потрібно буде оперувати дитину, наразі невідомо. Христина Жанко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Львів. 16 загиблих і десятки травмованих. Найпотужніший за останні 30 років шторм налетів на Європу. Негоду назвали жіночим ім'ям. Юніс. Вона наробила лиха у Бельгії, Нідерландах, Німеччині, Польщі, Ірландії та Великій Британії. Без електрики опинилися мільйони осель. У багатьох регіонах зупинили залізничне сполучення та скасували рух громадського транспорту. Аеропорти припинили приймати там рейси. Марина Біленька розкаже більше. Буревій, який зносить вантажівки, валить дерева, ледь не збиває з ніг людей та змушує повірити в удачу.
Це шторм Юніс, який минулого тижня наробив лиха у Великій Британії, а вихідними дістався Європи. В Амстердамі вітер лютував так, що трясло оселі. Мене почала бентежити погода, коли захитало нашу квартиру. Моє робоче місце, де стоїть комп'ютер та кілька моніторів, рухало вітром. При цьому всі двері і вікна були зачиненими. Місцями швидкість поривів сягала 200 кілометрів за годину. Хоча метеорологи віднесли Юніс до категорії штормів, а не ураганів, він виявився одним із найпотужніших стихійних лих в Європі за останні 30 років. І вже забрав життя щонайменше 16 людей. У Нідерландах загинули четверо, усі внаслідок падіння дерев. Вітри пошкодили численні будівлі, зривали покрівлі, зокрема з футбольного стадіону, а до Ден Хаг. Влада країни розіслала жителям СМС із попередженням залишатися вдома і звертатися по допомогу винятково, якщо є загроза життю. Надзвичайники ледве справлялися з навантаженням. Голландська берегова охорона шукає в Північному морі 26 порожніх контейнерів. Їх змило з судна, що прямувало до Німеччини. А там найбільше від негоди постраждали північно-західні міста. Вітром пошкоджені електромережі. Через це порушено сполучення на майже тисячі кілометрах залізничних колій. Окрім того, рівень води у річках Везер та Ельба на 2 метри перевищив звичайний. Через це затопило деякі райони Гамбурга. Є двоє загиблих. У Франції зо 30 людей постраждали внаслідок ДТП, спричинених штормом. До того ж, стрімкий вітер зносив дахи з будинків у північних регіонах, а також здіймав хвилі в прибережних містах. Водночас Польща оговтується від шторму. За останніми даними, там 4 загиблих, ще 6 поранені. Шквальний вітер пошкодив електромережі, без світла залишилися понад 1 мільйон жителів країни. Повалені дерева заблокували роботу багатьох автодоріг і залізниці. Подекуди вітер сягав 130 кілометрів за годину. І досі не мають світла понад 1 мільйон користувачів. А Велика Британія, яка минулого тижня першою прийняла на себе удар стихії, нині протистоїть уже третій негоді за останні 7 днів. В Англії під воду пішли вулиці містечка Мет. Повені спричинив шторм Франклін, який приніс по собі рясні зливи та сильні вітри. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер. Затори сьогодні скували Миколаїв. Там зупинився рух одразу 3 мостами, коли в акваторію суднобудівного заводу заходили 2 буксири та плавкран. Останній врізався в опору розведеного Південно-Бузького мосту. Після кількох невдалих спроб 100-тонному крану вдалося відчепитися від конструкції. У цей час на іншій переправі через Інгул зник струм. Звести мости вдалося із затримкою в 1 годину. Зрештою, рух відновили, а зараз експерти досліджують серйозність пошкоджень. Якщо міст ми змогли звести, то, мабуть, вони не такі значні, але щось є, тому що ми навіть бачили на плавкрані маленькі такі розірвані металеві частини. Вперше за багато років таке відбулося. Було певний час затримка. Листів щастя від сьогодні побільше. На українських дорогах встановили додаткові 24 камери автофіксації. Вони полюватимуть на любителів швидкої їзди. Які регіони тепер під прицілом та чи впливає це на кількість шумахерів, нам розкаже Карина Вакарєва. Кілька років тому вуличні перегони ніхто не помічав. Але тепер у великого міста з'явилися непідкупні очі. Ось такі камери автофіксації ледь помітні на дорозі. Але їх робота точно позначиться на гаманцях скорогонів. І таких камер в Україні вже 270. Їх встановлюють у місцях підвищеної аварійності. А все через невтішну статистику. За 30 років незалежності моторошні аварії вбили 175 тисяч осіб. Щодня на автошляхах гине 7 українців. Найчастішою причиною ДТП є перевищення швидкості руху. Але завдяки таким камерам ситуація на дорогах поліпшилася в рази. В місцях встановлення камер автоматичної фіксації на 65% знизилась кількість таких дорожньо-транспортних пригод. Правоохоронці кажуть, водії стали дисциплінованішими, і якщо раніше автівки відверто літали, то тепер мусять пригальмовувати. А все через листи щастя. 2 600 000 постанов, які були винесені за минулий рік. Що поповнили держбюджет майже на 800 мільйонів гривень. І це за неповних 2 роки роботи камер автофіксації. Загалом фабрика штрафів працює так. Якщо ви перевищили швидкість на понад 20 км за годину, сплатите 340 гривень. На 50 – аж
1700. Протягом 3 днів лист дійде до порушника, але чекати папірця від поштаря не варто. Час від часу перевіряйте електронний кабінет водія або ж додаток «Дія». На сплату маєте місяць, але перші 10 днів діє дисконт. Знижка в половину суми штрафу. У поліції звітують, майже 90% усіх постанов сплачені. Це показник, який навіть перевершує показник оплати в багатьох зарубіжних країнах. Щоправда, говорити про цілковитий успіх зарано, адже невелика кількість камер дозволяє їх вивчити. От, наприклад, у столиці. Возле Дружби народів метро, я знаю. На Лівобережній знаю. І на Теліги, да, знаю. Голосіський проспект, проспект Бажана знаю, є. Тож кількість камер поступово розширюють. Від сьогодні на дорогах України запрацювали ще 24 комплекси автофіксації порушень правил дорожнього руху. 2 – у Сумах і Мукачеві, 1 – у Вінниці, 6 – у Закарпатській і 3 – в Івано-Франківській областях. І рекордсменом став Київ. 10 новеньких приладів контролю фіксуватимуть порушення ПДР у столиці. Деякі камери спрацьовують уже на кілька видів порушень одразу, що додає їм ефективності. Кияни вже встигли їх оцінити. Зменшують швидкість. Ніхто не буде ганяти. А для затятих гонщиків в уряді планують критичну норму штрафів, після якої можуть позбавити водійських прав і відправити в автошколу. Карина Вакарєва, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». 13 тисяч захворіли, 14 одужало. Ковідна статистика минулої доби позитивна. Утім, слід враховувати, що це був вихідний, коли тестувань завжди роблять менше. Зараз у червоній зоні 5 областей, у жовтій 4, решта, зокрема, столиці у помаранчевій. Повністю вакцинованих трохи більше, ніж 15 мільйонів українців. Інфікування ковідом неоминулою британську королеву. Наймовірніше, Єлизавета ІІ підхопила вірус від свого сина принца Чарльза. Її величність почувається добре, навіть працює на самоізоляції. Та поважний вік, а це майже 96 років, дає підстави непокоїтися за її здоров'я. Як лікують королеву і які ризики ускладнень від її хвороби, нам розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. На початку цього місяця у Великій Британії стартувало святкування платинового ювілею королеви – 70 років на британському престолі. Тож роботи у її величності було значно більше, ніж зазвичай. Як ви бачите, я не можу рухатися. Не треба бути лікарем, аби побачити, як змінилася королева за останній рік. Після похорону чоловіка, хворобливої осені та секс-скандалу за участі сина, принца Ендрю, вона помітно схудла і тепер не пересувається без палиці. У квітні її величності виповниться 96, тож повідомлення про інфікування коронавірусом не на жарт налякало підданців британської корони. Очевидно, що це дуже сумна новина. Вона символ нації, і їй 95, тож вона доволі вразлива. Я бажаю їй швидшого одужання. За останні тижні ковід підкосив найстарших членів королівської родини. Спочатку про інфікування повідомив спадкоємець престолу принц Чарльз. Услід за ним хворобу виявили в дружини майбутньої королеви Каміли. І врешті коронавірус наздогнав і Єлизавету ІІ. У Букінгемському палаці запевняють, що її величність почувається добре, має лише легкі симптоми застуди. Королева захищена 3 дозами вакцини, так само, як і решта членів монаршої сім'ї. Але через поважний вік загроза ускладнень від коронавірусу – дуже серйозна. Дуже часто хвороба починається легкими симптомами, а потім переходить в ускладнення. Тож за будь-якою людиною в такому віці ретельно спостерігатимуть. Загалом перебіг омікрона значно легший, але є певні застереження щодо нового підвиду BA2, тож їй, напевно, даватимуть противірусні препарати. Чим лікують монарха, у палаці не повідомляють. Дуже ймовірно, що її величності випишуть противірусні пігулки. Їх вживання при ковіді лише нещодавно схвалили у Сполученому Королівстві. Ліки зменшують ризик ускладнень для найвразливіших пацієнтів. Препарат рекомендують приймати від 3 до 5 днів після інфікування. У Букінгемському палаці заявляють, королева почувається так добре, що навіть продовжує працювати. Звісно, не буде жодних прийомів і зустрічей віч-навіч. Однак її величність, зокрема, читатиме урядові документи, які потребують підпису та схвалення. Зазвичай це забирає левову частку її робочого часу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».
Від фінансової грамотності до театрального мистецтва. В Одесі запрацював новий університет третього віку. Які саме знання та навички літні люди можуть тут здобути безоплатно і як це працює? Дивіться далі. Ти чого така прямо нарядна, весела? Куди ти йдеш? А я така весела. Я вчора з таким чоловіком познайомилась. Такий гарний, такий високий. Ось так в університеті третього віку «Протон» відбуваються заняття зі сценічної майстерності. Студенти, а це люди пенсійного віку, вчаться виражати певні емоції, виконують домашні завдання, тренуються імпровізувати. Викладач каже, головна мета, щоб учні відчули впевненість у собі. Якщо це вийде на сцені, вдасться і в житті. Большому сожалению, життя вчила і продовжує вчити нас стіснятися. Так от, ми... Прежде всего, на этой сцене научим людей правильно подавать себя, раскрывать свои мысли, эти мысли оформлять в красивые слова и красивые жесты. Наразі в університеті 16 дисциплін від іноземних мов, занять йогою і танцями до основ підприємництва. Інформацію про виш люди віком 60+ передають із вуст у вуста, адже навчання безплатне, є проєктом благодійного фонду. Один із найпопулярніших предметів – сучасні технології. Тут на пальцях роз'яснюють усі хитрощі смартфонів. Я знала, що вони у нас є, ці облака, але не знала, як ними користуватися, тому що це освобождає пам'ять в телефоні, яка всім нам потрібна, яка вічно не вистачає. Тобто я для себе отримала, як це все туди перевести і при цьому не потеряти ні одне фото. Чи, наприклад, курси нейрографіки. Ця новаторська методика поєднує малювання та психологію. Літніх людей навчають через малюнок вибудовувати у свідомості нові нейронні зв'язки та позбуватися негативних емоцій – страху, образ, роздратування. В нашому підсознанні записані всі зажими, всі проблеми з відносин в сім'ї, всі проблеми з дитинства. І коли ми працюємо нейрографікою, от ці проблеми как бы передаються через движение, через рисунок, через цвет. Викладають предмети за покликанням фахівці-волонтери. Заняття влаштовують раз на тиждень, а місцем їх проведення здебільшого стають бібліотеки, творчі студії, хаби, які погоджуються взяти участь у проєкті. Тобто один студент протягом дня може відвідати 3-4 або 1-2 заняття. Залежить від того, скільки він вибрав для себе. Студент телефонує нам або заходить на сайт, залишає своє замовлення. Ми на його електронну адресу відправляємо анкету, де він бачить, які предмети ми пропонуємо. Наразі філіали університету працюють уже в кількох регіонах країни. Головна його мета, щоб люди літнього віку не залишалися на самоті, набували нових знань, ідей та, головне, мали можливість їх реалізувати. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Перепис диких тварин. По всій країні триває облік звірини, що мешкає у лісах. Оленів, зубрів, косуль, лисиць, зайців і кабанів підраховують після сезону полювання. Навіщо це роблять? Та як вистежити звірів, щоб зібрати їх на перепис? Єгері та мисливці показали нашій знімальній групі. Квадрокоптер піднімають над лісом. Так з неба в мисливському угідді. На території Ківерцівського лісового господарства рахують тварин. Ми якраз знайшли оленів. Табун складається десь приблизно 10 оленів. Безпілотник оснащений тепловізором. З неба добре видно, де та що роблять лісові мешканці. Ось міряються рогами олені-плямисті. У тутешніх лісах неподалік села Муравище цих тварин чи не найбільше. Неподалік поволі походжає стадо червонокнижних зубрів. Вони практично на дрон не реагують, вони навіть видно собі чеше живота і навіть не дивиться на дрон. Зубри, лосі, олені благородні, олені плямисті, лисиці, зайці, вовки. Ми спостерігаємо за ними, як вони себе поводять. Так само готуємось до полювання, щоб знати в певних угіддях, які є тварини. Площа цих мисливських угідь – майже 8 тисяч гектарів. Цю територію дроном облетіли усього за кілька днів. Минулому році було 120
плямистих оленів. В цьому році ми вже бачимо приріст їх близько 200. Так само приріст є благородного оленя і наших червонокнижних зубрів стало на три більше. Дуже важливо знати облік, що знаходиться в лісі, для того, щоб розуміти, скільки заготовити кормів, скільки є тварин, які підлягають селекційному відстрілу. Окрім спостережень із безпілотників, підрахувати дичину лісівникам та користувачам мисливських угідь допомагають фотопастки. Їх у держлісгоспах Волині майже 300. Автоматично, коли приходить звір, загорається індикатор, вона фотографує, передає як на телефон, так і записує на карту пам'яті. Старший єгер Ківерцівського лісгоспу Мирослав Захарусь розповідає, без сучасної техніки провести облік тварин надто важко. Лісгоспи використовують метод прогону. Для цього треба задіяти як мінімум за 20 людей. Це розставляються люди по квартальних лініях, на спостережній вежі, і які проводять облік, а інша частина людей йде на загонку, проганяє через тих людей, що проводять облік звірів. І тоді кожен, скільки звіра побачить, скільки прораховує, тоді збивається вся сума в одне, і тоді знаємо, скільки є звіра. Такий підрахунок у лісах Волині проводиться тричі на рік. Для того, щоб мати оперативні дані про чисельність мисливських тварин на конкретних територіях, і на основі фізофіксованої чисельності планується подальші господарські заходи користувача угідь і об'єми дозволеної експлуатації наявного мисливського фонду. Перепис диких тварин на Волині ще триває. За попередніми підрахунками, у тутешніх лісах найбільше зайців. Їх понад 30 тисяч, а найменше – зубрів, лише за 20. Загалом же у волинських лісах мешкає понад 70 тисяч звірів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.